Численні стилісти, перукарі та візажисти над вечірніми образами учасниць проекту «Нова я» чаклують із самого ранку. Це п'ятий етап міського проекту «Перевтілень» для жінок, які потребують соціальної допомоги. Жінка, вона не лише є господиня, там дружина, мати, вона повинна також приділяти і увагу до себе. І цей проект скерований на те, щоб жінка відволіклася від буденних справ, від житейних проблем повсякдення. І найголовнішою метою цього є, щоб вона побачила себе новою. Поважання учасниць та віяння модних трендів. На це майстри звертали особливу увагу під час оновлення зовнішнього вигляду. Мої дівчатки длинні волосся. Ми зробили окрашування, вирівняли цвіт, стрижка каскад. І сьогодні ми її зробимо легкі локони, які ще більше підчеркнуть її красоту. Легкість волни – це завжди жінка, це завжди легко, це завжди красиво, тим більше зараз у нас весна. Я думаю, це взагалі дуже актуально. Підкреслювали красу учасниць проєкту і макіяжем. У процесі візажисти відповідали на питання клієнток. Не забували й розказати про секрети вдалого мейкапу. Я, звісно, уділяю перше увагу – це бровям, да? Тому що брові, вони, звісно, дуже велику роль грають в макіяжі. Они создают общий вид лица. Во вторую очередь, конечно, идут глаза, а потом уже губы. Ну, смотря на что мы хотим сделать акцент. Учасниці проекту «Нова я» кажуть, змінивши свій зовнішній вигляд, відчувають внутрішнє оновлення. Это очень важно. Нашлось время для себя и снова вспомнила, что все-таки я женщина, что нужно уделять себе тоже внимание, не только быть мамой, причем работающей мамой. Особливо радіють таким перетворенням рідні. Їхня підтримка надихає змінюватись і надалі, каже Наталя. Діти дуже в восторгі, да, просто сказали, помінялась, і наконец-то мама помолодела, знайшла время на себе. Вот. Особливо младший сказав, що мама принцеса. Вот, і давно не слышала такі слова від своїх дітей. Вже ввечері красуні у яскравих стильних образах відвідують святковий концерт, який стане фінальним етапом їхнього перевтілення. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5.